Конкретні дії, конкретні проблеми місцевого комунального господарства та місцевого самоврядування – те, на чому збирається зосередитись партія «Наш край». Цю політичну силу вже почали називати партією мерів, адже на цей час вже більше 60 чинних міських голів увійшли до її лав. І більше 2000 депутатів місцевих рад всіх рівнів. Ми постараємося зробити так, щоб прийшли реальні люди з нормальними мозгами, з невоспаленим воображенням, которые четко и конкретно понимают, что такое станция третьего подъема на водоканале, где она находится и какую опасность несет то, если вовремя не сделан капитальный ремонт канализационного коллектора. Верховна Рада має займатися законотворчою діяльністю, президент – зовнішнім курсом країни, а місцеві ради – місцевими проблемами, наголосив Юрій Гранатуров. Ніяких великих політичних амбіцій політична сила не має. Ми будемо займатися простим нормальним ділом. Безперебойной работой городского хозяйства и созданием комфортного и безопасного проживания на той территории, на которой нас избрали. Всего-то. Надто багато представників різних політичних партій, які бажають зайняти місця у кріслах міських голів та депутатів місцевих рад, наголосив Юрій Гранатуров. В той час, як мер зобов'язаний бути поза політикою. Згідно закону, на жаль, такої можливості сьогодні немає. Саме тому міським головам довелося створити свою партію. Таким чином вони принаймні не залежимуть від політичної кон'юнктури. Я смотрю, розсвічені міста, наш город особливо. Сотнями, сотнями и сотнями политических бордов. С рекламных щитов на нас взирают белозубые люди, бритые и небритые. Они призывают к чему угодно. Все их призывы конкретно понятны. Вот призывом мы вернем мир на нашу землю, а где вы были, когда его надо было сохранять? До призыва возродим детскую лесенку в нашем дворе. Слушайте, столько, сколько стоит все это хозяйство, можно было полгорода уже уставить детскими площадками. Молодь має зайти у місцеві ради, має ставати міськими головами. Втім, та молодь, яка хоч щось вміє, розуміється на місцевих проблемах, на тій же комунальці, підкреслив Юрій Гранатуров. Беремо тих, хто сьогодні як би намагається стати на вершину місцевого самоуправління. Товариші, загляніть в їх трудові книжки. Да у них же там ни одной записи ни у кого нет. Они же никогда никем не работали. Тільки конкретні проблеми, конкретні напрямки, конкретні потреби на місцях. Так окреслив для себе фронт роботи Юрій Гранатуров. Від житлово-комунального господарства до дворів. Вот дворами, улицами и другими вопросами займемся, предприятиями нашими и всем остальным. Мы начали этот путь, мы движемся вперед, уважаемые николаевцы. Не сделайте никакой ошибки, да еще и в отопительный сезон. А то эти господа даже не знают, с какой стороны вентиль надо открывать. Дмитро Тесов, Олег Хусейнов, МСН.